Dani. Eu não sei, porque tem uma cor. А що ти маєш пекти? Оціх. Як вони звуться? Пасіки. Да, дуже смачні. Да, смачні. Ти вже розколотив? Ні. Ще муку треба. Ну да, і ще що треба? Ма. А? Що ще нам треба? Оце. Що це? Ма? Масло. Да, правильно, масло. Нам треба спочатку стоптати? Конечно. Масло все. Давай. Сіла. І ще далі. Збиваємо. Збиваємо. Щоб було вкусно. Я хочу сюди вийдемо батько батьки спекти. Я вже вкручу так спекти. Спочатку? Спочатку насипаємо муку. Всю. Всю висипай. Включай блендер. Тепер включаємо блендер. Получается? Вкусно жища.